жителей нашего мэра. Спасибо ему, что сегодня он не сбежал. Говорите доброе утро. Говорите доброе утро, Полтаве. Доброго ранка, Полтава. Пожелать чего-то хорошего. Ну, я бажаю, щоб сьогоднішній день і остаток літа був приємним, теплим для полтавців, радісним для наших дітей і для полтавських родин. Угощайтесь, у нас сьогодні такий флешмобик з арбузиком. От всіх-всіх-всіх приходящих, желаючих ми угощаємо вкусним-вкусним арбузиком. Правда, дуже смачний. Вот-вот-вот. Це і справді смак літа, смак дітства. Дитинства. А то вы мимо постоянно пробегаете, мы вас все никак не можем поймать. Нам сюда. Ну, є така проблема. Все время работа. Приходится дуже швидко, чтобы встигати. Вот, на кофе не получилось, хотя бы так.